Останні дні жовтня принесли на Прикарпаття сильні вітри. Буревій викорчовував дерева та зривав дахи. У Коломиї на чоловіка впало дерево, внаслідок чого він опинився у реанімації. А у селі Хриплин через сильний вітер на хлібокомбінаті зірвало чималий пласт даху – 700 квадратних метрів. Рятувальники за допомогою спеціального обладнання здійснювали розчищення проїжджих частин доріг, пішохідних доріжок, дахів, автомобільних гаражів від повалених дерев. Найбільше таких випадків зареєстровано в місті Івано-Франківську. Також схожі ситуації були в Коломийському, Калузькому та Рогатинському районах. Не пожалів вітер і зелених красунь ялинок поблизу Івано-Франківського кінотеатру. Щоправда, неозброєним оком помітно, що дерева були уже наполовину сухі. Чому ж їх не зрізали раніше? Начальник комунального господарства оцінює ситуацію як задовільну та запевняє, в інших містах дерева в ще гіршому стані. Все завжди впирається у кошти. Тому що є вікова межа дерев, і дерева необхідно періодично обрізати, оновлювати, старі дерева зрізати, особливо необхідно повирізати ті всі тополі, які були по місту, тому що свого часу їх дуже активно садили, але коренева система в них є дуже слабенька. Натомість синоптики радять бути напоготові. Уже 2 та 3 листопада прогнозують чергові пориви вітру до 20 метрів за секунду.